Вітаю! Мене звати Тетяна. Сьогодні пропоную зв'язати п'ятку бумеранг з клином підйому, але без скорочених рядів. Ось так вона виглядає. Петельки не дуже рівні, бо я ще не проводила ВТО. Але все одно ви можете подивитись і мати уявлення, що буде у фіналі. Так, для порівняння виглядає п'ятка бумеранг з клином підйому, але вкороченими рядами. Сьогодні будемо в'язати саме таку п'ятку, без скорочених рядів. Буду в'язати цю шкарпетку, на якій буду вам показувати п'ятку від миска. Але якщо ви в'яжете шкарпетку від резинки, ви можете так само зв'язати цю п'ятку. П'ятка і клин підйому в цьому випадку симетрична ось цій лінії. Відповідно, що ви почнете звідси в'язати, що звідси п'ятка буде в'язатися однаково. Саму п'ятку я буду в'язати на 4 та 3 спицях, а клин підйому, додавання для клину підйому буду робити між 1 та 2 і 3 та 4 спицями. Давайте подивимось детально. Ось так виглядає та шкарпетка, яку я вже зв'язала, тобто частина шкарпетки. Це верхня частина. Ось тут в мене початок ряду. Він в мене збоку. Відповідно, це перша, друга спиці на верхній частині шкарпетці, третя, четверта. На третій, четвертій буде п'ятка. Сам клин підйому ми будемо в'язати, додаючи петлі між четвертою та першою спицею і між другою та третьою спицею. Ось цих двох точках. Щодо клину підйому. Я буду додавати для себе, для свого підйому 8 петель. Якщо у вас високий підйом, то я раджу додавати 10 або навіть 12 петель. Додавати петлі будемо через ряд. В кожному ряді, в якому в нас буде йти додавання петель, буде додаватися по 2 петлі. Відповідно, якщо мені треба додати 8 петель, то клин підйому до п'ятки в мене складе 8 рядів. Ось ця частина, вона буде в'язатися на 8 рядах. Тож треба буде розрахувати, де нам закінчувати, якщо я в'яжу від миска, де закінчується полотно без прибавок і де я починаю робити вже клин підйому. Я вже це розрахувала, зараз дов'язала до місця, де мені потрібно починати робити клин підйому. І давайте зробимо це разом. Початок ряду, четверта, перша спиці. Роблю першу петлю, яку я буду додавати для клину підйому. Додавати я буду її з протяжки. І нахил цих петель, які ми будемо додавати, він повинен завжди бути до центру верхньої частини шкарпетки. Відповідно, зараз я буду додавати петлю з нахилом ліворуч до центру. Накидаю ось таким чином протяжку на спицю. Ось так. І пров'язую схрещеною петлею для того, щоб там не було дірочки. Лицьовою. Далі в'яжу першу спицю лицьовими петлями. Другу спицю також до кінця пров'язую лицьовими. І між другою та третьою спицею я буду робити додавати ще одну петлю з нахилом праворуч. Для цього я підніму протяжку ось таким чином, з нахилом до середини верхньої частини шкарпетки, тобто з нахилом праворуч, і пров'яжу її також схрещеною петлею. Далі до кінця ряду я буду в'язати просто лицевими петлями. Це в нас був перший ряд клину підйому, і ми пров'язали його з прибавками. Тобто в цьому ряді ми прибавили 2 петлі. Залишилося ще 6 петель додати. Другий ряд клину підйому ми будемо в'язати
без додавання петель, відповідно, просто по колу в'яжемо лицевими петлями. Ось я дов'язую перший ряд, який в нас був з додаванням петель. Ось початок ряду. І тепер в'яжу другий ряд без додавання петель, просто лицевими по колу. Я пров'язала другий ряд, і тепер в третьому ряді буду знов робити прибавки. Ось початок ряду, четверта, перша спиця. З протяжки додаю петлю з нахилом ліворуч. Пров'язую цю додану петлю схрещеною. Далі в'яжу лицевими до кінця першої спиці. Другу спицю теж пров'язую лицевими. І між другою та третьою спицею я знову піднімаю протяжку і з нахилом праворуч і пров'язую її схрещеною петлею. Далі дов'язую до кінця ряду лицевими. Дов'язала до кінця ряду, це був третій ряд. Четвертий ряд в'яжемо по колу без прибавок, просто лицевими петлями. Пров'язала четвертий ряд без додавань петель. Мені потрібно ще два ряди пров'язати з додаваннями. Тобто зараз в п'ятому ряді я додам ще дві петлі, одну ось тут, іншу ось тут. Шостий ряд без додавань, сьомий ряд з додаванням. Зробіть так само, тобто пров'яжіть необхідну кількість рядів, поки не пров'яжете всі петлі, які вам треба додати, і зустрінемось для того, щоб починати в'язати п'ятку. Я пров'язала 8 рядів підйому, роблячи прибавки по 2 петлі через ряд. Відповідно, додала 8 петель. Тепер почнемо в'язати п'ятку. Ось початок ряду, перша спиця. П'ятка в нас буде в'язатись на третій і четвертій спиці, відповідно, першу і другу спицю пров'язуємо просто лицевими петлями. Пров'язала перші дві спиці першого ряду п'ятки. На третій і четвертій буду в'язати п'ятку. В мене тут загальна кількість петель 26, по 13 на кожній спиці. Нам тепер треба буде скорочувати кількість цих петель в кожному ряді. Для того, щоб дізнатися, до якого ж моменту це робити, нам треба загальну кількість петель розділити на 3. І використати одну частину з цих трьох на бокову частину п'ятки, одну частину на центральну і ще одну на другий бік. У мене 26 петель, на 3 порівну не ділиться. Відповідно, я зроблю 9 петель в бокових частинах і 8 в центральній. Далі, перший ряд п'ятки, перша спиця, пров'язуємо її лицевими. На другій спиці робимо так само, в'яжемо лицевими петлями, але не дов'язуючи 2 петлі до кінця ряду. Перша спиця, друга. Останні 2 петлі ми пров'язуємо разом лицевою за передні дужки. Ось так. Розвертаємо в'язання. Другий ряд п'ятки. Він у нас виворітний. Першу петлю ми знімаємо, як кромочну. Трохи можна підтягнути ниточку, щоб тут не було дірочок. І далі в'яжемо виворітними петлями одну спицю. Другу спицю так само в'яжемо виворітними.
не дов'язуючи 2 петлі до кінця спиці. Останні 2 петлі ми пров'яжемо разом лицьовою, не дивлячись на те, що це виворітний ряд, 2 разом лицьовою за передні дужки. І знімаємо петельку. Підтягуємо ниточку, розвертаємо в'язання. Таким чином, ви бачите, що в кожному ряді п'ятки ми робимо по одній убавці в ряді. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, по черзі, так? Як ми це робимо? Ми пров'язуємо останні 2 петлі, незалежно від того, чи це лицьовий ряд, чи це виворітний, однією лицьовою за передні дужки. І в'яжемо, як при поворотному в'язанні з кромковими петлями, тобто першу ми будемо знімати. Далі в'яжемо, якщо це лицьовий ряд, то лицьовими петлями, не дов'язуючи 2 петлі до кінця ряду. Останні 2 петлі ряду ми пров'язуємо разом лицьовою за передні дужки. Виворітний ряд так само. Розвернули в'язання, першу зняли кромкову, далі в'яжемо виворітними, пров'язуючи так всі петлі, окрім останніх 2. І останні 2 петлі, навіть в виворітному ряді, ми пров'язуємо лицьовою однією за передні дужки. Все. Ось таким чином нам треба скоротити кількість петель на цих спицях, на яких ми в'яжемо п'ятку, до середньої частини п'ятки. Тобто ми на початку розрахували, що в мене це буде 8 петель. У вас це може бути якась інша кількість петель. Ви загальну кількість петель п'ятки ділите на 3, і одна з цих 3 буде центральна частина п'ятки. І саме до цієї кількості петель вам треба скорочувати. Скорочуйте, будь ласка, самостійно і зустрінемось, коли в нас на спицях залишиться тільки центральна частина п'ятки. Я скоротила кількість петель п'ятки до 8. І тепер треба буде поновити кількість петель, яка в нас була на початку в'язання п'ятки. Для цього нам треба буде підіймати з оцих кромкових петель з обох боків петельки бокової частини п'ятки. Як це будемо робити? По-перше, треба перевірити, щоб в нас все було пров'язано. Тобто, коли ми розраховували п'ятку, ми ділили кількість петель п'ятки на 3. В мене порівну не ділилося, тому вийшло 9 петель, 8 і ще раз 9. І зараз 8 – це центральна частина п'ятки в мене на спицях, а 9 бокових петель з кожного боку повинно бути зараз 9 кромочними петлями. Тобто ось ці, бачите, ось ці петельки, в нас їх повинно бути 9, тобто стільки, скільки в нас петель було відведено на бокову частину. Перерахуйте, щоб все у вас було вірно, і почнемо в'язати п'ятку, тобто другу її частину. Зараз, коли я зв'язала останню петлю, 2 петлі, вірніше, однією лицевою, ось тут вони, так, ось ці 2 петельки я зв'язала ось цією однією лицевою. В мене так вийшло, що ниточка на лиці. Треба її перетягти сюди на виворітний бік. Для цього останню цю петельку я перезніму на спицю. Далі ниточку, якою я в'яжу, ось тут проведу на виворіт і знов надіну цю петельку. Тепер
піднімаємо петлі. Петлі ми будемо підіймати ось цією ниткою з бокових кромкових петель, протягуючи нитку з вивороту на лицьовий бік. Дивіться, як це робимо. Я введу ось цю спицю, щоб краще було видно, але ви можете цією робочою це робити. Ось у нас перша ця кромкова петля. Вона одразу під спицею. Ми в неї заводимо спицю з лицевого боку на виворіт, захоплюємо ниточку нашу робочу і протягуємо ось на цю робочу спицю. Далі розвертаємо в'язання. Першу петлю кромкову ми знімаємо, підтягуємо гарно нитку і в'яжемо лицьовими, так як це лицьовий ряд. Пров'язуємо лицьовими до кінця ряду. Остання петля в нас теж буде пров'язана. Ось остання петля теж лицьовою. Далі треба підняти ось цієї кромкової петлі ще одну петельку. Як ми це робимо? Спицю заводимо з лиця на виворіт і витягаємо ниточку. Розвернули в'язання. Першу петлю зняли, підтягнули нитку і в'яжемо, так як це виворітний ряд, виворітними петлями. Всі петлі повністю, включно з останньою, пров'язуємо. Пров'язали. І знов треба підняти петлю. Спицю заводимо з лицевого боку на виворітний через кромкову наступну петлю. Підхоплюємо робочу нитку. Зараз, щоб був фокус. Так, підхоплюємо робочу нитку на вивороті і притягуємо її на лице. Розвертаємо знов в'язання. Першу петлю знімаємо. Ниточку підтягнули, в'яжемо лицьовими петлями. Пров'язали всі петлі, знов підіймаємо під петлю з кромкової петлі. З лиця на виворіт заводимо спицю під кромкову петлю, підхоплюємо нитку, протягуємо. Мені здається, що зрозуміло, так, яким чином ми це робимо. Тобто в нас в кожному ряді ми одну петельку додаємо. З кромкової петлі ми, протягуючи нитку з вивороту на лице, хоч в лицевому, хоч в виворотному ряді, ми протягуємо нитку з виворотного боку на лицевий бік. І потім розвертаємо в'язання. Давайте ще разом це один раз зробимо. З лицевого боку заводимо спицю на виворіт і з виворота на лице протягуємо нитку. І таким чином ми додаємо в кожному ряді по петельці. І робимо це, поки ми не повернемося до початкової кількості петель. У мене це 26 петель, тобто всі ось ці кромкові петлі нам треба підняти з кожного боку. Коли ви це зробите, і я це зроблю, то зустрінемось, будемо далі в'язати клин підйому, другу його частину. Я підняла всі кромкові петлі з бокових частин п'ятки. Дивіться, ось так виглядає один бік. Ось так вона виглядає знизу. І ось так виглядає інший бік. Ось тут тільки що я останню петельку підняла з кромки. І далі будемо в'язати клин підйому, другу частину. Тобто п'ятку ми вже з вами зв'язали. Щодо клину підйому, дивіться. Ось ця частина в нас вже зв'язана. Тобто ми вже додали 8 петель. А тепер ці 8 петель треба скоротити. Ось цю частину будемо в'язати. І як ми це робимо? Ось у нас закінчилася п'ятка. І тепер нам треба робити убавки клину підйому. Ось тут, між четвертою та першою спицею, там, де ми і додавали ці петлі. І між другою і третьою спицею. Робимо перше скорочення. Ось ці дві петлі нам треба пров'язати однією лицевою з нахилом ліворуч.
Далі в'яжемо лицевими петлями до кінця першої спиці. Пров'язали першу спицю, друга спиця. В'яжемо теж лицевими, не дов'язуючи 2 петлі до кінця спиці. Останні 2 петлі ми зв'яжемо однією лицевою з нахилом праворуч. Тобто просто ось так за передні дужки. І далі в'яжемо по колу. Єдине, що б я радила тут зробити, пров'язати 2 петлі однією лицевою, щоб ось тут у нас не було такого негарного отвору. Що треба для цього зробити? Не ось цю, а аж попередню ось цю петельку я підіймаю ось так разом з протяжкою і надягаю на цю спицю. І далі пров'язую разом з першою петелькою однією лицевою. І далі в'яжу по колу лицевими петлями. Дов'язала лицевими петлями до початку ряду. І дивимось. В минулому ряді ми зробили з вами ось тут убавку. Відповідно, зараз другий ряд клину підйому ми в'яжемо вже без убавки. Тобто просто по колу лицьовими всі 4 спиці. Другий ряд другої частини клину підйому ми з вами пров'язали. Зараз буде третій ряд. В третьому ряді знов робимо скорочення петель. Початок третього ряду. Тут скорочуємо 2 петлі. Ми їх пров'язуємо 2 разом лицевою з нахилом ліворуч. Для цього я їх знімаю і надягаю на спицю іншим боком. Ось таким чином. І за задні дужки ось так разом пров'язую. Ви можете робити нахил ліворуч, як вам зручно в'язати, як ви звикли, може якимось інакшим способом, кому як подобається. Далі скоротили між 4-ю і 1-ю спицею 1 петлю. В'яжемо до кінця цієї спиці лицьовими. Друга спиця в'яжемо лицьовими, не дов'язуючи 2 петлі до кінця ряду. До кінця спиці, вибачаюсь. На спиці залишилося 2 петельки, і ми їх пров'язуємо однією лицевою з нахилом праворуч. Все. Далі до кінця ряду в'яжемо лицевими петлями. Це був третій ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо без скорочень, відповідно, просто лицевими по колу. Пров'язала по колу четвертий ряд без скорочень, просто лицевими. Так як ми пров'язали вже 4 ряди, скорочували ми через ряд по 2 петлі, то 4 петлі в нас вже скорочені. Залишилось ще 4 петлі. Будь ласка, зробіть це самостійно, ці скорочення. Тобто ви, я гадаю, запам'ятали вже, в першому ряді ми робимо скорочення з 2 боків, по 2 петлі ми скорочуємо. Другий ряд без скорочень. Третій ряд знов скорочення, четвертий без скорочення. Тобто скорочення в нас йдуть через ряд. За кадром я скоротила ще 4 петлі. Загалом це 8 петель. Ось таким чином це виглядає. І зараз в мене на спицях та кількість петель, яка була до початку в'язання клину підйому. Таким чином ми зв'язали разом з вами клин підйому та п'ятку бумеранг без вкорочених рядів. Ось так це зараз виглядає. І далі продовжуємо в'язати шкарпетку, там, чи малюнком, яким ви в'яжете, чи як я лицевими петлями. Ось так зовсім не складно і швиденько ми це з вами зробили. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую вам за перегляди і на все добре, до побачення!